Наші привітання з Майдану. Вітаю вас. Представтесь, будь ласка. Вітаю. Це не важливо. Як казав один з моїх вчителів, треба шанувати не себе у мистецтві, а мистецтво у собі. Будемо вважати, що ніхто. Але чому я до вас підійшов? Справа в тім, що мені щастить іноді бачити приємні, цікаві тексти. І мені вдається їх або читати мінімум, переписувати, перераховувати деякі речі. Так ось, надзвичайно цікаві гороскопи. Є гороскопи і сценарії країн, є гороскопи столиць, є гороскопи і сценарії окремих родин. От. І там, як гороскоп, це можливості, це сценарії, це якісь гілки. І ці речі найбільш цікаві. Так ось, в Україні зараз відбуваються найцікавіші події у світі. Я не знаю, хто це помітив, хто не помітив, але вони вражають. І тут величезне поле для екранізації. Це можна було б знімати за те кіно. Але як жартував Феліні, метр італійського кіно, він казав, що я би в головній ролі знімав би навіть козу або козла. От, був би гарний сценарій. Він розумів, що ніякі зірки там Голлівуду, ніякі Шварценеггери, там супермени не рятують фільм за відсутності сценарію. Потрібна гарна книжка, гарна історія. Так ось, у Україні зараз безліч гарних історій. Тим не менш, я би зацікаве говорив скільки завгодно, і там є родини, яким я зараз мушу висловити своє співчуття, от, і вдячність. Я не можу зараз так публічно називати ті прізвища, але є, наприклад, фантастичні можливості у деяких персонажів, і що ви були б здивовані. Наприклад, у родини можна йому висловити співчуття, у пана Попова, а можна сказати, які в нього фантастичні можливості, але він за те, що не знає, не скористався. Можна сказати, що у пана Присяжнюка Анатолія Йосиповича є фантастичні можливості, але він їх не скористався доки, і можна йому висловити співчуття. Тим не менш, зараз я мушу сказати за те, що є найважливіше. Один відомий там персонаж в історії сказав, що війна – це три речі. Це перша – гроші, друга позиція – гроші і третя – гроші. Значить, як би ми не говорили, як би ми не думали, гроші – це величезні можливості, величезна сила. Тому, тямущі фінансисти у світі зараз мають думати, і вони мають рахувати і звертатися до своїх спеціалістів. І є солдати. Солдат, є слово таке «сольде», «сольдо», один золотий, один солдат. Значить, так ось, на сьогоднішній день в Україні найвищі ставки у тих, хто займається, опікується фінансами. І вони мене дивують і вражають деякі, а деякі радують і тішать. Так, так. А друга позиція – це солдати. Так ось, був такий жарт, я потім за це знав, я за це не слідкував. Ну, потім мені говорили, я чув зомбі, не сольдо, казали зомбі. Я не знав, за кого мова. Але багато років минуло, мені сказали, що то йшлося за Ющенка. Тепер ті самі вчителі мої, поряд якими я можу тільки знімати шляпу, то вони кажуть, що один персонаж зараз переплюнув того Ющенка, що Ющенка – дитина, от, якщо так. Але є такий погляд, що Беркут – то є зомбі. Значить, і ми можемо то сперечатися, але є таке правило, що кожній людині має бути вибір. І якби ті персонажі, які сидять у парламенті, знали, що з ними відбувалося, якби вони знали, як той сценарій угорі, як унизу називається, вони би поводилися абсолютно інакше, тому що вони сподівалися, що вони мають справу конкретно з Яценюком, наприклад, або з Тігнибоком, і вони там знали, що робити. Але сценарій був не інший. Яценюк і Тігнибок там були епізодичні ролі. Наступну епізодичну роль, здається, вчора зіграв пан Кошулинський. Він тут пройшов по Інститутській нагору, і ніхто його навіть не помітив, тому що роль у нього була абсолютно технічна, і регіонали могли з ним робити все, що заманеться, але в нього технічна роль. Так ось, значить, коли ти не одержиш листа якогось, ти або читаєш, або не читаєш, або викидаєш корзину. Значить, дивіться про тих солдатів, про тих беркутів. Значить, є правила світові. Солдат, скільки він вартує, це гроші. Значить, гроші такі. Один міліціянт у світі, я приблизно кажу цифри, у цивілізованому світі, він коштує, наприклад, у твердій валюті, 500 доларів на добу. Це його вартість. Значить, один спецназівець коштує 1000, один сольдо для нього – це 1000 доларів на добу. От, тепер дивіться, значить, якщо людина
як міліціянт, запрошується на якусь роботу, то там є розрахунки. Значить, якщо тебе запрошують на виконання якоїсь роботи, то ти можеш одержувати свою платню. Значить, платня одного міліціянта не менше, ніж 25%. Тобто, це міліціянт мусить одержати 125 доларів на добу, а спецназівець мусить одержувати скільки? Від тисячі четверть? 250 доларів на добу. Я кажу навмисне в доларах, я зараз поясню чому. Чому тверда валюта? Тому що якщо економісти не впоралися, якщо політики не впоралися, якщо дипломати не впоралися, то починається війна. Війна не буває, коли все нормально. Коли все нормально, військові не потрібні. Але коли пахне смаленим, то тоді викликають військові. Тому страховка військових полягає в тім, що ніякі ні папірці, тому що гроші під час війни, якщо трапляється війна, вони перетворюються на папір миттєво або на попіл. Тому страховка військових полягає у тому. Тепер дивіться наступне. Я сказав про міліціянта, я сказав про спецназівця. Значить, 125 доларів на добу, міліціянт, спецназівець 250 доларів на добу. Потім є такий розумілою мовою, ніщо так не розполагає к довірю, як предоплата. Значить, міліціянту не потрібні гроші потім, тому що він не знає, чи він з того повернеться, якщо його запросили. Тому наперед. Значить, тепер дивіться, про кількість. Значить, є світова практика. Значить, на 30 квадратних кілометрів має бути один міліціант. В Україні 600 тисяч квадратних кілометрів. Значить, їх має бути в Україні 20 тисяч. Все. Все. Значить, якщо їх 20 тисяч, ну, або на 2200 один. Значить, якщо було 24-го тут, у 24 листопада, у неділю, тут було 100 тисяч. Тут мало бути присутніми з нами проплачених на роботі 50 міліціянтів. 50. 100 тисяч ділиш на 2 тисячі, ну, трошки більше кажу, не на 2200, а на 2 тисячі. 50 міліціянтів. Вони стали в периметрі 50, 100 метрів, 5 кілометрів. І вони дивляться, навіщо вони в світі присутні, ті міліціянти? Вони присутні для того, що там життя людини чогось вартує. І вони знають, якщо з цією людиною під час оцих мітингів травма, штовханина і таке інше, або якісь безпорядки, то міліціянт для того, щоб з нього нічого не трапилось, тому що страховка дорого, лікування дорого, інваліди нікому не потрібні. Значить, якщо наші оці спецназівці одержали ті гроші, все в порядку. Коли тут було 1 грудня, тут було 700-800 тисяч, то їх мало бути 400. Тепер дивіться, якщо людина професійно працює в цій сфері, то вона професійно одержує гроші за свою роботу. Якщо вона тих грошей не одержала, то є два варіанти. Або вона має справу з історією. Любий полководець, будь-який, за будь-які з тої історії, знав, якщо йому треба йти війною туди, або туди, йому потрібні солдати. Він порахував, каже, мені потрібно 1000 солдатів. Значить, 1000 золотих, 1000 сольда. Якщо йому треба 100 спецназівців, значить, йому потрібно 100 тисяч, грубо кажучи. Це вартість. А їм треба виплатити 25. Якщо тих виплат не відбулося, то кожен нормальний спецназівець або міліціянт знає, що він має справу або з банкрутом і нема чим платити. Економіка вже така жахлива, що навіть йому нічим платити. А друга позиція полягає в тім, що може гроші й були, але вони по дорозі десь пристали до рук, вони до нього не дійшли. Так ось, є міліціянти і міліціянти. Є міліціянти і спецназівці. Я сказав, що 200, 500, 500 і 1000. Є люди, які працюють по той бік лінії фронту. Вони вартують вдвічі дорожче. Тобто, якщо він не в міліцейському вбранні і не в вбранні спецназівця на тому боці, то це вже відповідно не 500 і 1000, а 1002. І тоді, відповідно, 250 перевдягнений міліціант і 500 перевдягнений на руки одержує спецназівець. Якщо цього не відбувається, значить це звичайнісінький обман. Значить, якщо їх має бути в цій країні 20 тисяч, це питання буде врегульовано.
то ці люди, якщо вони справжні професіонали, вони повинні би шукати собі роботу в тих країнах світу, де це нормально сплачується. І там є відповідні страховки і все таке інше. Значить, зараз їм роблять високу пропозицію, велику пропозицію. Вони мають за це знати. Велика і висока пропозиція – це коли у когось виникає можливість заробити всі гроші одразу і не працювати 25 років, а одержати 300 тисяч одразу. От. Знову ж таки, вони тільки наперед, і якщо родина ті гроші одержала. Якщо цього не відбулося, є великі сумніви. Значить, мені залишається тільки висловити співчуття цим беркутівцям і міліціянтам, тому що шансів потрапити у рай у них набагато менше, ніж у тих, хто присутні тут. Вони, скоріш за все, попадуть у пекло, а мене би цікавили добровільці. От, а не ті люди, які по-дурному туди потрапили. До речі, оце кількість людей, які по-дурному потрапили. Вони сказали, що ми нас втягнули у велику геополітику. Ні, ну так ти заходиш в неї або як людина, або як. І власне парламент стояв перед певним вибором. Вони могли зайти туди як звичайні економічні злочинці. Але на крові на нас, Ющенко сказав, ці руки ніколи не крали. А зараз у них була можливість сказати, а на нас крові нема. А вони сказали, ні, кров таки на нас. Значить, людина має право не свідчити проти себе. Ти або визнаєш, що ти макрушник, або ні. Або ні. Ну, я сказав, що оскільки найважливіші зараз дві фігури – це фінансисти, які гроші, війна, і солдати, то я змушений був звернутися саме до родин солдатів, якщо вони є, тому їм або треба шукати якісь військові операції в Африці, де наймають охороняти нафтові вежі за гроші, і він там стріляє, але він знає, що він найманець. І він вбиває, наприклад, чужих. А тут він йде проти власного народу, в нього дуже важка ситуація. Доброго вам здоров'я. Вам також. Дякую дуже за вашу позицію. Дякую.